Пропонуємо вашій увазі будинки, котрі не потребують дозволу для купівлі іноземцями в Польщі. Знаходяться недалеко містечка Віланов. Мене звати Анна Оленин, я агент із нерухомості в Куб Вахоум. Будинки в технології будівництва на дві сім'ї. Ви можете придбати одну з цих частин. Площа 124 метри квадратні, ціна за метр квадратний – всього 10 880. У склад кожного з будинків входять три спальні кімнати, дві ванні кімнати, салон, котрий поєднаний з кухнею, гараж та заднє подвір'я.